Як стверджує статистика, Україна серед країн світу з найбільшою кількістю тварин, у тому числі і безпритульних. Тварина не повинна вирішувати проблему, яку створили люди. Хвостаті без хатчинка потрапляють на вулицю не зі своєї волі. Як мешканці нашого міста ставляться до безпритульних тварин, давайте дізнаємось. А в нас у дворі 3 собачки живе. Ми їх кормимо, і котиків кормимо, і водичку наливаємо, бо жарко зараз. Ну, ми їх усіх просерілізували. Ой, мені їх дуже сильно шкода. Якщо в мене є вільний час, то виділяю його на безпритульних тварин. І там, якщо, наприклад, якщо я навіть запізнюсь там на 5-10 хвилин, то я краще запізнюсь, але поставлю там якусь водичку або корм придбаю, і їм стане краще. Яке відношення? Хай строять будинки для тварин. Дуже добре, але дуже прикро, що вони на вулиці і нема притулку для них. Не дуже добре, бо мені здається, у нас не разу тому місце, щоб було притулки. Так, краще б були притулки, чесно кажучи. Тому що вперше вони стають дикі і кидаються на дітей. Так, у нас були випадки, що нападали друзі, знайомих. І коли приїжджали з служби, то просто казали, вони чіпіровані і все. Ну, а вони ж далі кидаються. Я впевнена в тому, що, по-перше, це вина людини, що вони ходять з граями, бо люди заводять їх, потім викидають, не стерилізують, і вони починають розмножуватись. Тому, так, звісно, має бути якась організація, яка б це контролювала, можливо, як за кордоном, що коли ти заводиш домашню тварину, ти її реєструєш, і тоді цього не буде. Підгодовую, воду наливаю, зараз все, що можливо. Коли є допомога, можливість, всегда допомагає. Бо ми самі люди винуваті, тобто ми приручаємо тварини, а потім їх виганяємо і покидаємо. А наша держава повинна теж піклуватися по поводу цих тварин. Бо вони теж бувають агресивні, в стаю скупчуваються, потім кидаються на дітей, на дорослих, кусають. Взагалі негативно, дуже негативно, але так як ніхто за цим не слідить, то, к сожалению, они есть, и это дело все ухудшается и ухудшается, и их становится все больше. Для безхатних тварин мені дуже шкода. Ми з мамою забрали кошечку, собачку. Дуже їх шкода. Треба їм давати водичку, наливати. Ми дуже часто їм виносимо з магазинів якісь вкусняшечки. Треба кормити. Десь притулки їх оприділяти. Мені дуже страшно, коли їх багато, але так, щоб їх травили, знаєте, як зараз відбувається, це теж негуманно з моєї точки зору. Притулок повинен бути. Так. І ми б з задоволенням кожен місяць віддавали туди гроші. Гроші, аби це не коштувало, можна було. Без всякого. Що ми за притулок. Зараз, коли така спека, вони бідні потрапляють. С этим надо что-то делать. Почему? Потому что если их не кормить, не прививать, не контролировать их размножение, это все равно должно как-то контролироваться.